Кошти на енергозбереження у бюджеті, грантові можливості, ефективна система енергоменеджменту та просвітницька робота. Хмельничани поділилися своїм енергоефективним досвідом із колегами з громад. Курс на розумне споживання енергоносіїв в обласному центрі взяли ще 6 років тому. За цей час утеплили не один десяток бюджетних закладів, замінили вуличне освітлення на енергоощадне, встановили індивідуальні теплові пункти, реконструювали котельні. Низка багатоповерхівок скористалася міськими та державними програмами термомодернізації. Усе в комплексі дало результат. Ми маємо економію на споживанні газу по місту Хмельницькому майже 6 мільйонів кубометрів. Це фактично десятки і навіть сотні мільйонів гривень заощаджених. Ну і ми маємо 18 мільйонів кіловат електроенергії заощадженої. Саме таким шляхом варто йти й іншим, наголосили під час зустрічі, адже темпи зростання вартості енергоносіїв примушують думати про заощадження навіть тих, хто ставився до цього скептично. Ми повинні бути готові до того, що заходи енергоефективності – це повинні бути таким базовою галочкою, яку обов'язково потрібно впроваджувати всіх на всіх рівнях. Енергоефективність можна розпочати із найпростішого, зауважують фахівці – запровадити систему енергоменеджменту, тобто контролю за споживанням ресурсів. А далі шукати можливості і для інших заходів. І громади можуть стати партнерами одна одній у цьому. Обмін досвідом, він завжди корисний, є чому повчитися і є що показати своє. Учасники семінару також відвідали кілька об'єктів, на яких уже реалізовано заходи з енергозбереження. Наступного року хмельничани сподіваються показати ще більше. Ми сподіваємося, що у 2022 році розпочнемо проєкт, яким хочемо реалізовувати з Данським енергетичним агентством. Це реконструкція двох наших найбільших котелень і заміна 11 тисяч метрів мереж, плюс встановлення 124 індивідуальних теплових пунктів в багатоповерхових житлових будинках. Ну і дуже цікавий проєкт, який, я сподіваюся, ми реалізуємо в наступному році, це ЕСКО-контракт на зовнішнє освітлення. Це заміна 4 тисяч ліхтарів на енергоощадні, причому без використання бюджетних коштів. Уже анонсовано, що у 2022-му енергоефективність та енергозбереження будуть пріоритетами держави, тож є сподівання, що громади також матимуть відповідну фінансову підтримку. Тетяна Гуща, Юрій Старушкін. Новини міста.